Вільна, незламна, кохана. Таку назву отримав святковий захід, який пройшов в Ізмаїлі напередодні Міжнародного жіночого дня та був присвячений українським жінкам-військовослужбовцям Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Піснею «Чорнобривці» відкрив захід соліст обласного центру національних культур Сергій Нейчев. Чорнобривці в носі я нам Від імені міського голови Андрія Абрамченка за сумлінне служіння українському народу, виконання службово-бойових завдань в Одеській області, зокрема у місті Ізмаїл, грамотами нагороджено ряд жінок військових. Дивлячись на будь-які складні обставини, не дивлячись на війну, навколо вас були адекватні чоловіки, які постійно пам'ятають, які ви. Хочу побажати, щоб вас любили за самим фактом вашого існування. Долучився до привітань заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак, який також вручив грамоти за служіння батьківщині та на благо миру. Від імені Ізмаїльської районної ради з нагоди Міжнародного дня захисту прав жінок і миру дозвольте пожелати вам дорогі і неповторні, мужні і добрі, ласкаві і незламні землячки, міцного здоров'я, земного щастя, пишної краси, успіхів у всіх справах, матеріального добробуту, сімейної злагоди, вдячних дітей і святкового настрою. Але саме найголовніше – перемоги. Приємні слова вітань на адресу жінок прозвучали і від начальниці відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної адміністрації Марини Деной. У Міжнародний жіночий день бажаємо вам також легкості, щирого серця побільше світла, тепла, усмішок і прекрасного настрою. Нехай збуваються бажання. В сім'ях ваших буде щастя та мир. Нехай у вашому житті трапляється тільки найпрекрасніше – радісні події та яскраві моменти. Будьте коханими, любіть, надихайте своїх рідних та близьких. Дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні робите. Слава Україні! Слава жінкам! Цей святковий день українських жінок привітало і керівництво 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Вітання від начальника передав заступник з персоналу Віктор Сапунжим, який також виконав почесну місію, вручивши грамоти. Ми пишаємося вами, найкрасивішими, найдобрішими жінками Всесвіту, які живуть на чудовій українській землі. Дорогі жінки, бажаю вам витримки, сил та непохитного оптимізму. Мирного неба над головою, перемоги над ворогом, позитивних емоцій. Нехай всі накарази у ході стороною кожен день буде приводом для радості. Вічної вам весни і молодості. Слава українським жінкам, слава Україні! По завершенню урочистої частини розпочався святковий концерт. Справжніми подарунками для вільних та незламних українських жінок стали виступи талановитих вокалістів Ізмаїла. Набираємо втомне життя, кольори на палітрі, і малює для сина й доні барвисті літа. Та коли, як дорослі птахи, розлітаються діти, ще полкіше шепочуть у ніч материнські уста. За мене дні і ночі, сила моя мене. Хвилями, хвилями течія, магія бракує кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колись рока моя, там де жа, там де.
Раніше військову службу вважали суто чоловічою справою, проте події сьогодення довели зворотнім. З великою пошаною суспільство ставиться до жінок-військових, які на рівні з чоловіками гідно та відповідально виконують найважливішу функцію – захищають нашу батьківщину. Дуже багато жінок зараз на передовій займаються охороною державного кордону, також гуманітарними місіями. Наші жінки, українки, сильні, перемога за нами, ми все подолаємо. Як ніколи, жінки стали зараз сильними. Вони були сильними, але зараз вони найбільше проявили себе і показали свою силу. Наразі жінки виконують дуже важливу роль, як в службі, так і по життю. От. І хочу привітати всіх зі святом. Шановні українські жінки, вітаємо вас зі святом. Будьте щасливі та кохані. Здоров'я вам, миру, добра, благополуччя та скорішої перемоги. Слава Україні! Разом до перемоги! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.